ржаві гойдалки, старі ракети та розфарбовані лебеді, зроблені із шин. Відголоски минулого у поєднанні із так званим арт-джека – це і є наш звичайний радянський двір. До всього додалися ще й хаотичне паркування власників авто та результати виборчих піар-кампаній у вигляді неякісних дитячих комплексів. Час змінювати простір навколо, вирішили громадські активісти та започаткували проєкт для голів ОСББ. Парковка хаотична – це старі радянські і ржаві 10 разів фарбовані дитячі майданчики, класичні ракети, літачки. Один із засновників громадської організації «Про молодь» ось так відповів на питання, які асоціації виникають у нього зі словосполученням «радянський двір». Але, каже, це не привід зрівнювати все з землею. Простір, який лишився нам у спадок від совкових часів, має безліч мінусів, які можна перетворити на плюси. Але для цього потрібно орієнтуватися у законодавстві, вміти комунікувати з людьми, а не піддаватися конфліктам. Про проблеми та рішення йшлося на зустрічі з головами ОСББ, організувати яку вдалося, зокрема, за підтримки неурядової організації фонду «Бьолля». Ось одне ОСББ, а ось інше ОСББ. І механізмом врегулювання цього внутрішнього потенційного конфлікту між двома ОСББ є спільний протокол, коли збирається уже ширша громада, громада двору, і вирішує, чи ми виставляємо межі, а краще їх виставити. Обов'язково має бути відведення цієї території, тому що це попереджає майбутні конфлікти, коли міська рада на власний розсуд виділяє якусь ділянку землі під бізнес, наприклад, який далі вступає в конфлікт з оточуючим середовищем. Були дуже детально проговорені тонкощі комунікації всередині сусідської спільноти, говорили про ці пекельні чати ОСББ, про пекельні збори ОСББ, як зробити так, щоб не було того пекла, яке там відбувається. Як це зробити, пояснює учасниця команди організаторів проєкту Катерина Гончарова. Не варто збирати усіх мешканців будинку одразу, каже вона. Достатньо вирішувати ті чи інші питання з конкретними групами осіб, які налаштовані на результат, а не на сварку із очільником об'єднання. Порядкування цієї території, певна програма, цілісне бачення має бути вироблено в процесі, звичайно, координації всіх зацікавлених сторін, в тому числі і тієї громади, яка там живе. Був величезний блок, присвячений залученню громади, з'ясування їх інтересів, з'ясування якихось проблематичних питань вирішення конфліктних ситуацій. Для голів ОСББ актуальним лишається, де взяти кошти на модернізацію прибудинкової території. Можна розраховувати на ресурси депутатського фонду чи програми співфінансування з органом місцевого самоврядування. Але не варто боятися грантових програм. Головне – мати координатора, який допоможе втілити задумане. Спираючись на досвід Грузії, найближчими до таких менеджерів є представники КСНів. Також важливим є вибір спеціаліста для втілення змін на території. Має відбутися проєктна робота, яка передбачає врахування всіх червоних ліній, комунікації, які проложені під територією двору, для того, щоб не наробити якоїсь біди, типу поставити дитячий майданчик на трубах старих, труби проривають, майданчик доводиться демонтувати для того, щоб зробити ремонтні роботи. Сьогодні змушувати людей змінювати простір не треба, додають організатори проєкту. Більшість очільників об'єднань пройшли етап подолання побутових проблем і тепер бажають зробити середовище кращим. Вони, звісно, реагують на всі виклики, які перед ними стоять кожен день, але їхній основний запит був – дайте нам конкретні методики, як ми можемо зробити життя кращим. Ініціатори заходу обіцяють матеріали зустрічі зробити доступними для усіх охочих. У них містяться відповіді на болючі для голів ОСББ питання та алгоритми дій у тих чи інших ситуаціях. І ще досвід закордонних партнерів із Грузії та Білорусі. Також громадські активісти планують наочно продемонструвати, як можна змінити стандартний радянський двір. З того, що ми плануємо, це організація семінару влітку, воркшопу. До тижня ми орієнтуємось на цей час, де на конкретному дворі багатоповерхівок, напевно, що на митниці, ми спробуємо затестити всі ті інструменти, про які говорили на цьому одноденному семінарі. Радянські двори мають низку переваг, які можна підсилювати, підкріплювати, розвивати. Mm-hmm. І, власне, в тому і задача була цього заходу – показати цей шлях. Вікторія Чорнобривець, Віталій Бельдій, Служба новин телеканалу «Ільдана».